На календарі 8 лютого, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 8 хвилин, захід о 17 годині 5 хвилин. Місяць у Водолії, йде 30-та і перша місячна доба. За народним календарем 8 лютого відзначається День пам'яті Федора Студита. Наші пращури говорили: «Федір Студит, землю студить». Який день, така й весна. А якщо в цей день великі морози, то спекотного літа. Якщо синиця зранку співає, то зима ще прийде. А ось якою буде погода 8 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 8 лютого 2016 року у Миколаєві та області передбачається вранці сонячна погода. Після обіду мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 62%. В Миколаєві нічна температура мінус 4, а в день – плюс 3. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 0-мінус 4, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 1, плюс 4. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!